Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Шість кімнат на 16 місць відкрили у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту вручили вдові старшого солдата кіборга Руслана Коношенка. У Хмельницькому музеї історії міста дискутували про існування фортеці у давньому Плоскирові. Шість кімнат для тих, хто опинився у скрутних життєвих обставинах, відкрили у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Директор центру Дмитро Старцун каже, розраховані вони на 16 місць. Додає, з 2017 року у соціальному готелі функціонує 5 кімнат також на 16 місць. На сьогодні усі заповнені. Хто проживає у соціальному готелі та які необхідно мати документи у сюжеті Анастасії Збродової. Яна Смірнова – переселенка зі Сходу, жінка з 4 дітьми, 3 роки проживає у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації з 2015 року. Я приїхала з Донецької області, з міста Сніжного, проживала там зі своїми дітьми. І в період бойових дій була вимушена переїхати в місто Хмельницький. Тут проживала з дітьми, народила 4-ту дитину, попала в скрутну ситуацію. Найменшій дочці 5 років, найстаршому 22. Жінка й надалі проживає в соціальному готелі, каже, немає куди виїхати. Так сталося, що ми і там вже чужі. Так сталося, що ми і там вже чужі, і тут ще не свої. Принаймні, тут тиша, ми спимо спокійно. Яна Смірнова розповідає, минулого місяця їздила в Сніжне додому. Будинок стоїть, але квартира... Будинок стоїть, але квартира трьохкімнатна. Її мародери просто рознесли. Брат і племінник тільки там є, інші всі загинули. Хтось під час війни, хтось до війни. Так вийшло, що в батька інсульт стався на цьому фоні. В принципі, якщо повертатися додому, то нікуди повертатися. Хоча, звичайно, хочеться. Там рідне місто, там кожне дерево нагадує, що там рідний край. Галина Куршевна, хмельничанка, проживає в соціальному центрі з донькою більше 2 років. Розповідає, втрапила в складні сімейні обставини. Ділиться, скільки платить за проживання. Ціна залежить від використання електроенергії. Виходить, якщо ми більше використали, то тоді переплата йде. Тут 951 гривня було за двоїх. Це, а я розраховую так, а так в цьому місці за січень за двоїх в мене вийшло 1100. 16 гривень. Мені фінансово влаштовує мене наприклад, сума, яку ми проплачуємо, вона нас влаштовує. В зв'язку з тим, що на даний час ще не зовсім я можу з'їхати на квартиру, щоб я могла сплатити 5 тисяч от на даний час. Завідувачка Центру соціальної підтримки та адаптації Ніна Андрушкова каже, аби заселитись у готель, необхідно мати певні документи. В першу чергу ми посилаємо всіх на медогляд. Це тубдиспансер, психдиспансер, гінеколог і невропатолог. Це люди, які мають проживати тут у нас, мають представити ці довідки, мають предоставити нам паспорт. Якщо переселенці, то довідку внутрішньої переміщеної особи. Якщо це люди, які попали в трудну ситуацію, також паспорт дають нам, код і заяву пишуть. Тоді ми на основі заяв цих всіх документів складаємо з ними договір на півроку. Ніна Андрушкова розповіла, у центрі проживають переселенці з Горлівки, Сніжного та Донецьку, а також ті, хто потерпів від насилля та через складні життєві обставини залишились без будинку. З 2017 року в центрі функціонує соціальний готель. Сьогодні відкрили нових 6 кімнат, каже директор закладу Дмитро Старцун. У 2017 році ми провели реорганізацію, саме ввели таке відділення як соціальний готель та змінили назву на нову, саме Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. З 2017 року функціонує в соціальному готелі 5 кімнат на 16 ліжкомість. І от в 2020 році ми відкриваємо ще 6 кімнат, також на 16 ліжкомість. Дмитро Старцун додає, наразі є 3 сім'ї, які на черзі на поселення у нові кімнати соціального готелю. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, вартість нових 6 кімнат з санвузлом, туалетом та кухнею – 900 тисяч гривень. Такі ж перші 5 кімнат вартували 600 тисяч гривень. Гроші взяли з міського бюджету. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту вручили Людмилі Коношенко, вдові старшого солдата, кіборга Руслана Коношенко. Вручив посмертну нагороду військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Володимир Возний. Є такі моменти, коли ця зустріч на таких емоціях проходить. Ну, я тобі скажу, чесно і факт, знаєш, дуже важко підібрати слова. Вдова кіборга Руслана Коношенко Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт він пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть в військоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. Справжній чоловік, який не ховався, не переховувався, який прийшов, одів форму і виконував свій обов'язок по захисту батьківщини. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт. Та каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли литовища припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув. У тому ж моргу знайшла свого чоловіка Валерія Лізвінського, його дружина Майя. Я вже тільки його в Дніпрі, в морзі побачила. Він був дуже худенький, дуже змучений. Дійсно, люди там були на грані, люди виконували таку роботу. Ну, я не знаю, чи в такому житті вони могли б витримати. Майя Лізвінська теж отримала пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту. Каже, знала, що її чоловік-офіцер перебуває саме там. Останній раз я з ним говорила, це була п'ятниця, коли він мені позвонив, я вже десь говорила. Він мені сказав, що їх чимось травлять. Я тоді в першу секунду, що мені прийшло перше в голову, я почала йому кричати: «Валера, шукайте мокрі тряпки, закривайте рот». Потім я зрозуміла, які тряпки, якщо там 20 градусів мороза, що там можна було, старі протигази, ще щось. І знаєте, перше, що мені, от що я хотіла йому сказати, я дуже тоді кричала, пам'ятаю, я кричала: «Валера, бережи себе, бо ми тебе всі тут чекаємо». Майя Лізвінська навідріз відмовляється називатися вдовою, а пам'ятний знак, каже, їй дорогий. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. У Києві в Міністерстві оборони за участю і міністра оборони, і президента України відбулися заходи вшанування загиблих під час оборони Донецького аеропорту. І в тому числі відбулося вручення пам'ятних знаків, які були виготовлені Міністерством оборони героям оборони ДАП. Батькам та вдовам, які не змогли поїхати до столиці, знаки вручають тепер. Такий пам'ятний знак на згадку рідним. Майя Лізвінська пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту зберігає разом із іншими нагородами чоловіка. Це орден Богдана Хмельницького. Це я вже потім знавала пізніше, це орден, яким нагороджується офіцери, за те, що він там залишив своє життя. За оборону Донецького аеропорту, отож, це сину, це батьківське серце, це краплинка крові тут, щоб завжди біля дитини була часточка його батька. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, 9 військовослужбовців із Хмельниччини загинули під час оборони Донецького аеропорту, яка тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчилася після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. 16 січня Україна відзначила День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких назвали кіборгами за їхню стійкість та незламність. Під час оборони Донецького аеропорту загинули понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох відзначено державними нагородами, деяких посмертно. Серед загиблих військовослужбовців із Хмельницької області – хмельничанин Дмитро Івах, Василь Григор'єв, Іван Зубков з Деражнянського району, кам'янчани Валерій Лізвінський, Руслан Коношенко та Віталій Ремішевський, Володимир Марковський із Славутчини, Руслан Присяжнюк з Летичівського району, Ігор Білик із Старокостянтинова.
22 собакам та 19 котам зробили щеплення від сказу в Ізяславі, де зафіксували спалах сказу та оголосили карантин в одному із мікрорайонів міста. Про це Суспільному телефоном сказав начальник Ізяславського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Юрій Волинюк. За його словами, жінка, яку вкусив пес, наразі знаходиться вдома та лікується на місці. Нагадаю, 5 лютого в Ізяславському районну державну лікарню надійшло повідомлення від жительки Ізяслава, що по вулиці Матросова загинув пес. При виїзді спеціалістів на вказане місце із розповіді власниці було встановлено, що дана тварина протягом декількох днів була пригнічена, мала незадовільний апетит. До того ж, при спробі взяти тварину на руки, собака нанесла для жінки покус в ділянці кисті руки. І того ж дня дана тварина загинула. Ну, відповідно, у спеціалістів виникла підозра на захворювання цієї тварини такої хвороби, як сказ. Проведена дезінфекція того місця, де знаходився труп собаки. Проведено подвірні обходи вулиці Матросова та навколишньої території. Нагадаю, 29 січня у Хмельницькому у мікрорайоні Озерна зафіксували випадок сказу собаки. Про це Суспільному розповів заступник начальника міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. Загалом цього року на Хмельниччині зафіксували 8 випадків сказу в тварин. Вакцин для людей у Хмельницькій області проти сказу вистачає, розповів головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Мирний. Благодійні швидкі побачення влаштують у Хмельницькому. Усі зібрані кошти підуть на лікування Дмитра Шелудька, хлопчика з важким генетичним захворюванням – анемією Фанконі. Про це розповіла спеціаліст по роботі з молоддю комунальної установи молодіжного центру Марина Шкроба. За її словами, рекомендаційний внесок для усіх учасників складає 50 гривень. Участь у розважально-молодіжній програмі можуть взяти усі, кому виповнило 17 років. Розважальна молодіжна програма «Спіддейтінг». Цей спіддейтінг буде благодійний, всі учасники, це планується 30 учасників, будуть давати благодійний і рекомендований внесок 50 гривень, і всі виручені кошти також будуть спрямовані на підтримку здоров'я Дмитра Шелудька. Для того, щоб взяти участь у благодійному спіддейтінгу, потрібно зайти на наші сторінки в соціальних мережах, це Facebook або Instagram, та зареєструватися за посиланням. Марина Шкроба додає, учасники, які знайдуть собі пару 14 лютого, отримують подарунки у молодіжному центрі. Учасники будуть мати картки симпатій, вони будуть записувати ім'я, в них будуть бейчики, вони будуть записувати, ставити собі бали. Якщо будуть взаємні симпатії, організатори будуть переглядати ті картки і взаємні симпатії поділяться контактами, запросять до себе на наступний день після спіддейтінгу в молодіжний центр і ми дамо їм подарунки від наших партнерів. Школу журналістики «Медійна грамотність» влаштовуватимуть у обласному центрі протягом 2 днів – 18 та 19 лютого. У перший день учасники отримають практичні навички і поради від місцевих журналістів, а на другий день відбудеться екскурсія на місцеві канали, зокрема і UA «Поділля», який є партнером школи, розповідає спеціаліст комунальної установи «Молодіжний центр» Максим Мужичук. В стінах молодіжного центру буде проходити такий проект для молоді Хмельницького, де молодь Хмельницького може знати про певну медіаграмотність, роботу журналіста зсередини, як шукати ту інформацію, яка є правдивою, а не фейковою, і побути самому журналістом, молодій людині, дуже важливо, тому що не кожен день є така змога. Максим Мужичук додає, зареєструватися на проєкт може молодь від 16 років на сторінках молодіжного центру у соціальних мережах. Плануємо 40 учасників безпосередньо запросити, щоб всіх охопити, було вже змога поспілкуватися кожному. І ми хочемо її впроваджувати щонайменше щорічно і масштабувати. Тобто всіх журналістів діючих, телеканали, ЗМІ, інтернет-ЗМІ хочемо запросити масштабувати його на все міський рівень, таку школу журналістики.
У музеї історії міста Хмельницького відбулася дискусія на тему, чи була фортеця у давньому Плоскирові. Участь у обговоренні взяли історики та краєзнавці обласного центру. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці розповість Андрій Гумени у наступному випуску новин. Це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!